До вершини мені ще 5 кілометрів. Тішить дуже сильно, але вода замерзає. Температура -2. Давно я ту пічку не включав, ну, продуваємо турбіни. Оцей балон на мінімалках горить більше 4 годин. Вказує -5. Ну, то вже ранок, в ніч було холодніше. Ось так з снігу у нас вийшла вода. Всім привіт, з вами знову Макс. Ох, сьогодні буде таке цікаве відео. Це щось. Я давно вже хотів взимку піти з ночівлею, з палаткою. Ось беру з собою, зараз покажу. Ось такий трьохмісний намет. Чим я буду його обігрівати, подивитись далі. Зараз я знаходжусь внизу. І тут у нас температура плюс 4 градуси. Яка буде температура на горі, побачите десь через 2-3 години. Я потихеньку збираю, зараз перекушу трошки і буду вирушати в дорогу. Пташки співають. Тут таке гарне місце. У мене є відео, я десь тут багаття палив і снідав. До вершини мені далеченько. Зараз вже 1 година дня. Я йду на висоту 1200 метрів. Прогноз погоди обіцяє, що там -10. А тут поки що +3. Внизу було +4. Я піднявся десь, не знаю, може метрів максимум 100 над рівнем моря. І 1 градус вже впав. Тут уже сніг не тане. Фух. Красота. Пташки співають. Супер. Зараз щось перекушу і вже стартую, можливо, до самої гори. Будемо бачити по настрою і по силам. Бо, якщо чесно, мені дуже спекотно. Хоча я в одній термобілизні і майки. Але от пройшов буквально, не знаю, якихось 1,5 кілометра і вже все, спотів. А наверху я щось не дуже хочу бути мокрим. А там як влупить той -10, то буде цікаво. Ну що, якщо вперше на моєму каналі, подивіться інші відоси, зайде контент, підписуйтесь, пишіть щось в коментарях. Всім приємного перегляду. Починається справжня зима. Фух. Чим далі в ліс, тим більше снігу. Дивлюся, хтось ішов, якісь туристи. Ми їх зараз десь зустрінемо. Фух, клас. До вершини мені ще 5 кілометрів. Тут уже падає сніг. І йти вже трошки важкіше. Фух, ну, йдемо. Почались підйомчики, а ну, голова парує. Йо-моє. Фух. Почались підйомчики. І вже сніг так нормально глибокий. Фух. Але я вже недалеко. Але тут уже самі круті такі штучки, тому я трошки перепочину. Блін, рюкзак, вроді би нічого такого не брав, але трошки важкий. Там вода, їжа, спальний мішок, в руці намет, балони з газом, чим я буду, до речі, обігрівати палатку. Це просто дуже цікавий експеримент. Там у мене пічка дуже класна, економна. Мені цікаво, наскільки годин стане. Ну, про це все наверху. Думаю, я не замерзну. Ну, на крайній випадок, якщо вдруг я замерзну, в мене є ліхтарик, то що, збирається палатка і йдеться назад в село, та й все. Рух – це життя.
Але я думаю, що я не замерзну. Мінус 10 це не є така супер критична температура. Тим більше, як я буду в двохслойному наметі. Правда, намет літній. Якось треба буде придумати, чи снігом заліпити, чи як, там де сітка. Ну щось придумаємо. Фух, не сидіть вдома. Ух, тут уже снігу по коліна. Фух. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Зараз покажу, що там впереді. Отак, купа снігу. Вже 2:30, а мені ще тьопати, ой-ой-ой. Ой, щоб вспіти до темна, щоб встигнути підготувати все для намету, поставити намет. А тоді вже хай темніє. І що, як вам крутяк? Вау! Жух! Тут не дай Бог, щоб голова закрутилась і впасти туди, отуди, назад. Фух. Ой, мені ще недалеко. Але тут наверху вітер. Будемо шукати якесь тихе місце десь з цього боку, ось там. Тому що дивлюся, що вітер от звітом дує. Ну нічого, знайдемо гарне місце. Я вже десь майже наверху. І вже 4-та година. От такий тут сніг, можна сказати, майже по яйцях. От я отак іду. Але якщо там наверху я не знайду ніякого такого місця для намету, то буде весело. Як на такому снігу я буду ставити? Треба буде розгрібати. От я в зимовій касці. Вже тепер думаю, на що я то затіяв. Але що, вже назад свалу нема. Через 1,5 години буде темно. Вершина. Мене аж це тішить дуже сильно, але мене не тішить, скільки тут снігу. Ну, я зараз покажу. Ой-ой-ой. От скільки тут снігу. Мені поки що смішно, бо мені в принципі дуже спекотно. Я поки що ще навіть не змерз. О, Сколівські безхіди. Вершина гори Лопата. Фух, там у нас Кам'янка. Завтра може підемо на Кам'янку, але може і ні, бо тому що тут снігу. Ого-го. Дивлюся, тут снігу не так багато. Можливо, ми тут і на вершині і заночуємо, щоб не розгрібати сніг. І якраз протестуємо, наскільки буде в наметі холодно. Мене тішить, що перестав падати сніг. Це дуже добре. Зараз я трошки тут відпочину і буду ставити намет. Ну що, ставимо палатку на сніг. Подивимося, що буде. Я знаю, що на сніг можна ставити. Тут буде м'яко і буде чудово. Нормально. Добре, що я не розгрібав сніг, бо сніг тепліший за землі. Отак. Капець. Ого. Я думав, буде простіше. Нормально. Надіюсь, мені газу стане. Зараз покажу, вже вода замерзає. Йо-моє. Що, поки палатку поставлю, обтоптаю все навколо. Вже вечоріє. Ось, показую ще раз баклажку, вода замерзає.
Температура -2. Зараз покажу, що я зробив з палаткою. Тут попереду я залишив хоч чуть-чуть доступу свіжого повітря, бо буде горіти газова горілка, щоб я там нічого не задихнувся. Далі по периметру я всі ті шпарини засипав снігом, тому що особливо тут ззаді, тут такий великий прямокутник сітки, бо це літня палатка. Вона хоч двослойна, але там є сітка. І через цю сітку буде задувати. Так я всюди снігом присипав, нічого задувати не буде. Зараз подивимося, скільки я нагрію. Зараз буду пити чайок, якісь бутербродики з'їм. Ну що, залізаємо в намет. Давно я ту пічку не включав, а ну, продуваємо турбіни. На старт, увага! Політ! Тут не пропалити палатку. О, не всі дирочки ще роблять. Ну, зараз продується. О, красота. Ракета. А зразу стало тепло. Ого, в мене ж почали штани парувати. Ох, вона гріє. Бомбезна. Будемо робити чайок. От так я парую. Тепло. У мене, якщо що, 3 балона. Ще тут 2. Я так взяв, щоб, не дай Боже, не вистачило мені. А потім в спальнику зігріюсь, зранку зарядку і все, і додомцю. Але ще треба до ранку дожити. Йо-моє, як я парую. Я мокрий не від снігу, я мокрий просто від свого поту. Фух, поки я зайшов по тому снігу наверх, я весь був мокрий. У мене аж куртка була мокра. Аж лямки в рюкзаку в мене були мокрі. Від мене. Я в шокі. Фух, я зігрівся. На вулиці вже, напевно, ого, який дубак. Але тут мені тепло. Зараз покажу. Ось такий мінімальний огонь горить. Буду снідати. Я голодний, як пес. Ну що, мандаринка. Сніданок туриста буде на вечерю. І дивимося на температуру. А температура у нас майже 10 градусів тепла. Фу, блін, і мені тут добре. Трохи пізніше покажу вам, як я буду на ніч грітися, бо там в мене чайок. От, в мене чайок. Ми вип'ємо цей чайок, і оцей котілок буде в нас як калорифер. Потім покажу. Бо так зараз просто газ іде нікуди, можна сказати. Він гріє, але він ще спалює кисень. І це не є добре. Треба буде зробити по-іншому. Подивимося, як я тут в -10 переночую. Бо синоптик обіцяв на -10. Побачимо. У мене є спальний мішок. Ну що, буде файно, думаю, спати. Екстрім. У нас 6:30 вечора. І тепер я поставив цей алюмінієвий котілок на газ. О, ото тепло пішло. Супер. Температура у нас скільки? Ну це він там біля пічки стоїть. Більше 10 градусів, але так тримається вроді би трошки менше 10. Трошки додамо. Ну. Отак, думаю, більше не потрібно. О, отут тепло пішло. Так що буду лягати я спати, бо на вулицю виходити зараз не хочеться. Зранку проснусь, все збираю. Надіюсь, рукавиці, чоботи, то все висохне. Будемо збиратися йти вниз. Так, ну що, експеримент суперовий. Я собі дивлюсь кіно, і тут в мене вже 21:18. Тобто
Оцей балон на мінімалках горить більше 4 годин. І думаю, що він може навіть прогоріти і 5 годин, тому що він замерз. Отак болтаєш і він горить далі. Але спати я не зможу так. Тому я зараз заміню балон. І тут вверху, ой, палець, тут вверху взагалі температура капець. Зараз подивимося. А ну. Ніфіга собі, яка температура на горі. На горі 45 градусів. Тобто якісь... Тут треба більшу палатку і вішати гамак. 45 градусів вгорі. А внизу, блін, мені холодно. Ось такі справи. Добре, потім покажу, скільки буде внизу. Десь зараз я його повішу сюди і там побачимо. Чудеса. Я навіть зараз отак встав і відчуваю, які. Ну да, мені ж спекотно. Оце чудеса. Йо-майо. Я не знаю, я в шокі, там сніг сипить. Сліди, напевно, замело. Як я буду йти на вокзал, я не знаю. Знову по внутрішньому компасу. Це капець. Сипить і сипить. От якщо бачите, як оце якось воно так взяло, поприлипало. Тобто від тепла притягнуло, поприлипало. І все, я в доміку такому. І воно засипає, засипає. Так що вибачаю за творчий безпорядок. Але це цікаво. Це цікаво. Цікаво, що буде завтра зранку. Для експерименту. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ставлю я сюди його. Ну, подивимося, що буде тут. Ой, отут в куті. А ну. Ух ти. Подивимося, яка буде температура. Трохи пізніше. Всім доброго ранку. Я проснувся. Газ уже не горів, тільки зараз запалив. Тут в мене такий творчий безпорядок. Вже нагрів до плюс 5. Збираюся. Зараз подивимося, що твориться на вулиці. І будемо потихеньку йти. Бо сніг, дивлюсь, падав. Хоча прогноз погоди обіцяв, що не буде снігу. Як то зараз буде йти? Мені самому дуже цікаво. Зараз вилазимо на вулицю, все побачимо. Так, ну що, вилазимо. Йо-моє, бля. Бляха-муха, все позамерзало. Придеться вилізти. Йо-моє. Це капець. Фух, зібрав я палатку. В 2 словах, але там ще внизу розповім про зимову ночівлю в літньому наметі. Не критично, заночувати можна, але некомфортно. Просинався кожну годину, кожних 2 години. То одна сторона замерзла, то друга сторона замерзла. Це одно. Друге. От чому, наприклад, я поставив на снігу намет. Я ж хотів ялинки постелити, точніше розчистити територію, але земля дуже сильно промерзла. І в такому випадку, після таких сильних морозів, то навіть якщо ялинку стелити, якщо вони чисті, бо ті ялинки були всі в льоді, їх було нереально просто розчистити. І я поставив просто на сніг. Але якщо ставити намет, то краще на сніг, але постелити ялинки. Тоді не буде так сильно холодити знизу. І обов'язково мати кіремат. У мене кіремата не було, але була така, ну, типа, накриття таке від дощу і холоду і снігу. То я його під низ постелив, то воно хоч трохи мене спасало.
вся температура, все тепло підіймалося наверх. Знизу тягнуло холодом. Зараз покажу, скільки на вулиці вже, але вже вже майже 8 година. Світло, я йду собі потихеньку, сліди, дивлюсь, сильно не замело. Та будемо йти по орієнтирам, по хребту. Плюс-мінус, але я буду зараз провалюватись, напевно, в той сніг, бо снігу ще нападало. Я не знаю скільки сантиметрів, 10 за ніч. Зараз покажу, як я розтопив сніг під собою. Ось так я сніг розтопив під собою, де я спав, в принципі, прямо до трави. Від свого тепла, від тепла того газового балона. Тепер дивимося на градусник. Ой. Так, що у нас він показує? Показує -5. Ну, то вже ранок, в ніч було холодніше. -5. І зараз буде все тепліше та тепліше. Фух, добре, буду йти потихеньку і показувати вам цікаві краєвиди. А ось і маємо перший сюрприз. Все, мої сліди закінчилися. Куди йти? Зараз будемо хіба здогадуватись. Ой-йо-моє, починається екстрім. Що можу сказати? Можу сказати, що мені страшніше було спати. Бо думав, зараз як балони закінчаться, буде амба, прийдеться зарядку робити. Фух. А тут, в принципі, що? Я приблизно рельєф пам'ятаю. От головне йти вниз по хребту. Вже робимо сліди свої. Бо в мене, от як видно, в праву сторону прірва сильна. В ліву сторону якісь буреломи. А тут так, вроді би, йду я рівненько, гарненько. Але це капець пухлячок, мені би зараз тут лижи або сноуборд. Ха-ха-ха! Ох, я би зараз тут газанув поміж ялинки, йо-моє. Ай, я хотів лижі з собою брати, але я не знаю, що по такому снігу по пояс би з ними би заліз до темна. Фух, зараз покажу, які класні ялинки. Просто подивіться, як після нічного снігу, в що перетворились ці дерева. Це капець. Клас. Ох, той же прогноз погоди. Опадів не передбачається. А засипало так, що ого-го. Але вийшов я знову на стежку. Ось мої сліди вже видно. Ну, будемо так потихеньку йти. Ой, і сніг зараз знову падає. Так по очам б'є, що капець. Треба було окуляри лижні брати. Бляха-муха, все потіє. Мій такий правдивий висновок про зимові походи. По снігу краще їздити, а не ходити. Але я вже давно на Говерло не ходив, то такий, можливо, розминочний. Піду скоро на Говерло. Води не маю. Слідів не видно. Сніг падає. Але ще цілий день впереді. Кудись та й вийду. Тиша, спокій. В голові якийсь порядок. Не знаю, то якісь такі випробування були цікаві. Супер, я не шкодую, що я поїхав, але все-таки по снігу краще їздити, а не ходити. Ось так. Ось тут взагалі цікаво, карнізів понасипало за одну ніч. І я сюди йшов. Ні слідів не видно, нічого. І тут такий крутий спуск, що капець. А карнізи, ого-го. То вже може бути мінімальна лавина. За одну ніч. Я в шокі, як воно надуло. То я, якщо чесно, сам в шокі. Я ще не снідав ніфіга, щось сил у мене взагалі нема. Фух, іду, шукаю якесь тихе місце. У мене десь є там кава, якийсь хліб, якісь сосиски, щось треба перекусити. Бо сили взагалі нема. У мене було 2 літри води,
Я їх випив і чую, що в мене сушняк. Хочу пити, капець. Нагрузка велика, воду висасує і тому сили нема. Капець. Знайшов я пеньочок, вирішив зробити перевал. От. Зараз буду топити сніг. Поп'ю води, нап'юся теплої, а потім ще зроблю кавуську, поснідаю, та й все і піду, куди спішити. Так, щоб ви розуміли, яка температура. -2. Снігом, отак, я трошки тут постояв, мене вже засипало снігом. Тут в мене топиться сніжок. Треба накрити кришкою, щоб було швидше. Ось так з снігу у нас вийшла вода. Я вже води попив. Зараз зроблю кавуську і газуємо. Вперед! Ой, ото красота. І руки можна погріти зразу. Так що отакі зимові пригоди в Диких Карпатах. Це, до речі, не шуточки. Я б от не радив там людям, які взагалі там в Карпатах, ну, там в лісі не розбираються, щоб таким займалися. Тому що, повірте, можна і тут залишитись. У мене одна знайома отак пішла, потім сніг випав, сліди замело, такого досвіду не мала. Паніка, туди-сюди, що викликали МЧС, шукали її там фіг стільки чоловік. Добре, що знайшли її. В шокі, в шоковому стані, ага. Ну, зато має тепер досвід шикарний. Я так само, якщо чесно, ну, тут теж можна зійти не туди, куди треба. Хоча тут тих міток понаставляли багато, але повірте, вони теж їх можна провтикати і піти десь не туди. Оця гора, вона, блін, дуже тут довгий маршрут, і тут можна блуданути. Реально тут можна блуданути. Влітку це не страшно, це фігня. А от зимою це біда. Бо поки ви рухаєтесь, вам ще буде, типа, добре, ще, ну, буде вам тепло. Ну, от, наприклад, заночувати, ніч, не знаю. Ну, я би і без балонів, я думаю, я би якось там стягнув, я би і костер запалив там туди-сюди. Можна було би так зробити, але мені хотілося просто переночувати в палатці з балонами. І скажу, що тут теж, тут типу не комфорт. Це таке чисто виживання. От чисто експеримент виживання. Для кайфа це не дуже добре. Тобто, я би не сказав, що я якийсь там кайф отримав. Я більше отримав екстрім і розуміння, як в літній палатці спати при -10 на горі. І коли падає сніг. О, я чому зверху і втік? Тому що там мело, і там реально холодно, тут тепліше, тут ліс якось. Там вже я нижче, і там вже я дивився на той градусник, який він показував, де він дівся. І показував він -2 чи -3 отут. А там було -5 і на відкритій ніби території. І то я не думаю, що той градусник точно показав, бо я його витягнув тільки з палатки. В палатці було +2. Капець, різниця велика, бляха-муха. Я думаю, що я так часто просипався. О, клас, божество. Гарячий чай чи гаряча кава от зараз в такому стані. Це просто супер. Я з'їв ще пару сосисок, кусок хліба. Все, їсти не хочу. Зараз збираю манатки. І тепер в мене вже повно сил. І тепер, в принципі, йти вниз. Тільки то, що по тому снігу, сьогодні набагато більше снігу, ніж вчора. Вчора ще, по-перше, йшли двоє туристів, вони трошки мені протоптали. А сьогодні воно все замело, і я йду, грибу сам. Роблю новим туристам дорогу. Ой, як класно. Ой, треба розкиднутися, випускати тепло. Ох, трошки присів. Брівно холодне, бляха-муха, в дупу холодно. Але вже хочу, щоб трошки ноги відпочили.
Ой. Ой. Я не знаю, я ту каву п'ю з таким апетитом, що найдорожча кава в світі мені би так не засмакувала, як от зараз оця кава. Фу, клас, тепленька. Просто вже чаю нема, вчора чай випив. Має ще такі ніби сухі супи, але я не хочу той суп їсти, він не знаю, зараз не хочу. Вже вдома. Боже, яке задоволення від того тепла всередині. Ух, клас. Дуже добре. Сніг знову починає падати. Як ти мене вже дістав? Якщо видно, які рюкзаки вже в тому снігу. Я люблю сніг. Ну, не такої степені. Люблю кататись на лижах, на сноуборді. Но ходити щось мені не дуже подобається по такому снігу. Це дуже серйозна тренування. Я, напевно, декілька кілограм за цю поїздку скину. Треба було зважити, щось я не подумав. Що, кава зі снігу? Сніг, якщо топиш, то що виходить? Дистильована вода? Ну та, надіюсь, що ця хмара з Чорнобиля не прилетіла. Бо сніг як? Сніг випадає, потім тане, або навіть дощ. Випадає, тане, проходить через землю, потім через потічки. І виходить вже ніби як вода, можна її пити. Вона набирається мікроелементів в землі, там, поки вона дійде до того місця, куди треба. Якщо з хорошого джерела. От і маєте ви хорошу воду. А так, коли знепа падає, воно це випарувалася вода, дистильована вода виходить. Фух, я поснідав. І в мене з'явилась дика сила. Ось так я тягну палатку, щоб її не нести, бо обірвалась ручка з того всього, по тим сугробам її нести, десь зачепив, обірвалась одна сторона, потім ще й друга. Так що я роблю дуже гарний слід нагору, щоб ніхто не заблукав. Так, підведемо тепер підсумки даної, як то кажеться, експедиції з ночівлею на горі 1200 метрів при температурі мінус 10 градусів. Щоб сказати, що я ночі, точніше в ніч мені не було холодно, то буде неправда, було холодно, просинався. Скільки газу я потратив? 2 балони. Мені хватило від 5-ї вечора, бо я можу сказати, йо-моє, які тут сугроби. Бо я в 5-й вечора десь, 20 по 5 заліз уже в палатку. Почав, як я ходжу, робити, їсти, бо я нічого не їв. Йо-моє, який тут сніг. То капець. Робити, їсти. І можна сказати, що з 5-ї години балони горіли до самої 7-ї ранку. Тобто 2 балона. То як то виходить, скільки? Нічого собі, 10 годин. Кожен балон по 5 годин включно горів. Наверху, я вже показував там на градуснику, була температура аж 45 градусів. Но знизу дуже сильно тягнуло холодом. І тому я перевертався вже собі під дупу. Ось як я провалююсь. Під дупу всюди. Підставляв, і рукавиці ті грубі. Так що такі справи. Так що, якщо сильно захотіти, можна в космос полетіти. Тому ось і казочки кінець. А хто додивився до кінця, той молодець. Якщо зайшов контент, подивіться інше відео. Підписуйтесь на канал, коментуйте. А я вже ховаю телефон, бо зараз підуть дуже круті спуски. Я вже 2 рази впав. А там ще крутіше. І там камні. Блін, щоб я нічого ще не поламав по дорозі. Так що все, до нових відосів.